Мене звуть Пронтенко Павло Миколайович. Мені 43 повних роки. На даний момент я являюсь тренером. До цього я виступав. Я чемпіон України, майстер спорту України по бодібілдингу, чемпіон Європи 2012 року в парах. З 2008 року по 2015 рік, мабуть, це я був, скажімо так, відданий максимально цій федерації, ну, душою і тілом. Я і зараз готую спортсменів в цю федерацію, бо для мене не існує своя, чужа федерація. Для мене є спортсмен, а якщо він хоче виступати в тій чи іншій федерації, мені байдуже. Ну, тобто я підтримую його в будь-якому випадку. От. Так що сказати, що я не являюся функціонером федерації, але спортсменів я виставляю і в IFBB також. Якийсь час я отримував, потім сказали, президент федерації повідомив всіх, що закінчилось фінансування зі сторони Міністерства спорту України. Я думаю, що перебої почались 16-го чи 17-го року. То дають, то не дають. Потім, коли конфлікт всплив на поверхню, це, по-моєму, в 18-му році почались проблеми, в федерації розкол пішов, і всплили всі бумаги на поверхню, хто кому що повинен був заплатити. Трохи зашевелились і почали виплачувати гроші. Тому що в мене була спортсменка Дубініна Олександра з Одеси. Вона виступала на чемпіонаті світу, і на той період її відшкодували. Да, зі мною такий же самий був випадок. В 2012 році я став чемпіоном Європи в парах зі своєю дружиною. І Ірина Ділієва запропонувала нам, щоб ми не напрягались і не їхали самі отримувати кошти в Міністерство спорту, написати доручення. Я написав доручення, моя дружина написала доручення. І Ірина Ділієва попросила, щоб ми написали доручення не на один рік, а на 4 чи на 5 років. Чому я це знаю? Тому що коли ми написали доручення, і коли мої спортсмени виступали, і вони заявляли, що мої спортсмени, я отримав якийсь період кошти. Потім, ну, якби фінансування припинилось, але в 18-му році всплили нові матеріали, оприлюднили списки, хто що повинен був отримати. І мені прислали, я на той час жив в Америці, прислали списки і попросили відслідкувати своїх спортсменів і кошти, які я міг би отримати. Я почав дивитися, і там були дуже веселі такі записи. Були спортсмени, яких я навіть ніколи не готував, ми з нами не спілкувалися щодо співпраці. Один із спортсменів – Роман Ющенко. В 2016 році став чемпіоном світу, а в графі «тренер» чомусь було записано «я», який отримав гроші. Звісно, гроші я не отримав, а довіреність то була моя. І, звісно, Ірина Ділієва ці гроші, я так думаю, що привласнила. Ну, я не можу утверджувати на 100%, ну, кудись вони пропали. От. І так це було, ну, з багатьма спортсменами. Я там підсчитував десь порядка 30 тисяч доларів. На мене було списано, що я якби воспітав много спортсменів, ну, тих, яких я не готував. Як виявилося, що моя екс-дружина Ольга Караваєва також готувала людей. Хоча вона, ну, не була на той час навіть тренером. Вона на телебаченні працювала. Було записано Ольга Караваєва в графі «тренер», так як на неї було доручення на отримання коштів. Ніхто не міг подумати, що вона не могла бути тренером, так як вона, ну, досвідчена спортсменка, чемпіонка світу, чемпіонка Європи. Звісно, це не виникало підозри. І стосовно до мене теж дуже багато спортсменів, яких я дивився і думав, боже мой, я готовий до таких людей, а я навіть не знаю цих людей. І вони також не знали. Ну, там схема проста, дивіться. Виходить спортсмен, їде на змагання, в графі тренера пише,
готуюсь сам. Він виграє, стає там першим, другим, третім. Зразу йде галочка для Іри, що о, на цій людині можна заробити кошти. І вона там методом втика. То на Митрюшина писала, на мене писала, на Караваєву. Я думаю, ще там є такі тренера, які писали доручення. Так як я не знаю, що я Рому готую, я навіть мислями просто Ромі написав: «Молодець, вітаю, що ти став чемпіоном світу». Все. І він також не знає, що в нього є тренер. А як? Навіщо? Навіщо мені вам розповідати? І от я людина, яка привласнює кошти, розповідати, а ти знаєш, що я за тебе кошти отримав? Ні. Я думаю, що Рома про це дізнався також, коли я дізнався. Така схема. А нова схема, я так розумію, коли доручення закінчились, Іра зрозуміла, що вона може готувати сама. Що вона зараз, якщо розібратися, то кращого тренера в Україні, який готує спортсменів, бікіні, бодіфітнес, вуменс фізік, немає. Це Ірина Ділієва, бо подивіться, останніх 2 роки вона там накосила, я не вважав, 1180, по-моєму. Тобто, звідки такі знання? От не було, не було, потім хлоп, і появилися. Хоча по правилам повинно людина бути тренером мінімум 2 роки. До речі, де моє, хочеться запитати запитання у Ірини Ділієвої, у Ігоря Ділієва, де моє звання заслуженого тренера України? Тому що я, як мінімум, 4 чи 5 спортсменів виграли чемпіонат світу. І я повинен бути заслуженим тренером, але я чомусь ще до сих пор не заслужений тренер. Я на них образився, що в 2015 році, коли ми з дружиною оформляли документи на позов до суду в Америці, екстраординарі, коли видаючі люди приїжджають в Америку для отримання громадянства. Європейська федерація IFBB підтвердила, що є такі спортсмени, і прислали резюме на нас. А Ігор Ділієв сказав, я не буду, мені порадили не писати резюме. І також я попросив багатьох спортсменів, і я так розумію, що дядя Ігор їм сказав всім не писати. І в ітогі вийшло так, що я півроку в Америці перебував в статусі нелегала. Тому що мій кейс, який я должен був виграти, мені адвокати після цього вже казали, в тебе тут просто треба було, щоб одна людина, Ігор Ділієв, написав, да, такі спортсмени є, вони дійсно у нас в нашій федерації були, на хорошому щиту, бла-бла-бла. І я вже, мабуть, громадянином Америки був, а може бути, в мене була просто грін-карта. По крайній мірі, в мене був б другий статус. От. Дядя Ігор цього не захотів. Він не тільки кар'єру, він мені всю життя спортив. Конфлікт був в 2014 році у нас з ним і з його донькою. Я готував Альону Чумакову. На той час, зараз вона дружина другого спортсмена, в неї, не знаю, помінялась фамілія, ні. Я її готував з 13-го року. Вона під моїм керівництвом виграла багато турнірів. І, скажімо так, за 2 неділі до чемпіонату Європи мені Ігор Анатолійович вручає во Львові диплом тренера, який підготував чемпіонку України. Жме руку, є також фотографія. А потім Чумакова стає абсолютною чемпіонкою Європи. Я у себе на Фейсбуці відмічаю, що порадуйтесь за мою спортсменку, бла-бла-бла. Вона стала чемпіонкою Європи. Що мені пише Ділієв? Каже, ти її не готував. Приїдь, будь ласка, до мене, ми з тобою побалакаємо. Я говорю, а чому я її не готував? Якщо ви мені за 2 неділі жали руку, я її готував з нуля. Вона на той час, як я її почав готувати, в неї навіть не було поняття, як правильно їсти. Що треба їжу зважувати. Це вже тонкості, мелочі, скажімо. І
там в мене дуже багато є переписок з самою Чумаковою. Вона писала: я кожен час готова слухати тебе годинами, ти там гуру, бла-бла-бла, там хвала. І тут бац, вона каже: ні, ти мене не готовив. Потім вона мені сказала, що я не могла тебе написати в графу, так як Ірина Ділієва сказала, якщо ти його запишеш, ти на сцену не виходиш. Да, можуть взагалі просто перекрити кислород повністю. Даже є така річ, як я готую спортсменів, я кажу: ти, будь ласка, не афішируй, що я твій тренер, бо в тебе буде в IFBB по-любому мінус бал, так точно, а може і ти мімо каси будеш на сцені. Ну це стосовно до мене, тому що мене Ірина Ділієва дуже кохає. Ну в кавичках, в лапках. Була команда цього чоловіка не пускати навіть в зал на змагання, навіть як глядача. А там був карантин, тренери мали право присутствувати, це, по-моєму, черкаси були. Мене не пускали, а потім, не знаю, хтось там домовився за мене, мене пустили. Сказали: ти нам сиди, не афішируй, що ти є. В Одесі був мій семінар, і дуже багато хотіло людей прийти з федерації ОФБІ. Їм було сказано, що не бажано йти на семінар до Пронтенка. Я в 2014 році уїхав в Америку, і так вийшло, що я більше не їздив з своїми спортсменами нікуди. В 2019 році я вернувся, і ось тільки зараз я почав їздити з спортсменами на якісь змагання. Але я завжди їжджу за свої кошти, тому що... А до того? До 2014 року? До 2014? Ні, я їздив за рахунок федерації. За рахунок федерації? Да. А зараз яка ситуація, невідома, так? Знаєте, є така каста нужний чоловік і ненужний чоловік. Якщо у тьоті Іри є спортсмени, на яких вона ставить, я зараз тільки власну думку свою виявляю, я фактів в мене немає. Якщо є люди, які, скажімо так, генетично одаровані, і якщо, я дивлюсь на людину і кажу: ти можеш зайняти призове місце. Ірина Ділієва також, вона секретар федерації, вона міжнародна суддя, тобто це професіонал бачить спортсмена, який може виграти. І вона каже: ти пишеш мене тренером, і ти їдеш за кошти федерації. А є люди, яким за щастя, вони моляться, аби їм дозволили поїхати на змагання, навіть за свої кошти. Тобто дуже багато спортсменів, які вже забули таке поняття, що федерація може заплатити. По поводу спонсорів, федерація це все держи у себе на крючки. Ви розумієте? Якщо на сьогоднішній день іде змагання чемпіонат України чи чемпіонат Києва в IFBB, там приз, якийсь пробник якогось дешевого українського харчування, медалька за 2 гривні, все. Це все, що може федерація дати. Якщо подивитися на банер, там 10 спонсорів, як мінімум. І я думаю, що першим місцям абсолютним можна трохи дати якусь копійчину, не знаю. Хоча ми виступали в свій час також за цей самий медальку, за кубок. Час перевернувся. І на сьогоднішній день не тільки IFBB є в Україні, є багато других федерацій, які дають кошти за виступи в їх федерації. Але IFBB проти, щоб виступали їх спортсмени в тих чи інших федераціях. Думаю, що в статуті написано, але вони мені не тато і не мама, щоб мені заперечувати, де мені виступати, де мені не виступати. Правильно? Наприклад, ось починається сезон. В лютому будуть турніри в Польщі, федерація NPC. Я, наприклад, спортсмен IFBB Україна, Київ, там, наприклад. Чому я не можу поїхати виступити в Польщі в лютому? Я ж на цей час не являюсь членом федерації. Ти членський квиток проплачуєш
на змаганнях федерації. Тобто, фактично, в лютому я не являюсь членом федерації, а в квітні, коли буде перше змагання, я проплачую членський квиток. І якщо навіть є статут, то я по факту, якщо взяти любого юриста, він скаже, ну, тут все законно. Получається, а чого ж ти тоді виступав? Бо це моє діло, чого я тоді виступав, зараз я виступаю тут. Ні, так не можна, і дисквали, і не пускають на змагання. Якщо є факт того, що вас вписували тренером тих спортсменів, яких ви по факту не... Це є в списках, так. Це є в списках, тобто при собі списки. Чи заяву? В прокуратуру? Так, да, я писав заяву, так. Да. А це ще було в 16-му році? Ні, це було в цьому році. В цьому році, да. Які результати чи що? Поки ще не знаю.